Ну, за рік, не дивлячись на те, що у нас йде війна, Верховна Рада не на день не зупиняла свою роботу, ухвалювала всі необхідні закони для того, щоб забезпечити нашу армію, дати можливість президенту реалізовувати всю свою програму і все своє бачення для того, щоб захищати нашу країну, бути головнокомандуючим. Зрозуміло, що кошти і бюджет, який ухвалювався на 2023 рік, він також направлений на забезпечення армії. І я думаю, що 90% всіх коштів зараз йдуть на те, щоб платити Збройним силам України заробітні плати для того, щоб закупати найкращі обладнання для українців і для військових наших. І решта коштів – це соціалка. Зрозуміло, що добробут під час війни в жодній країні світу не зростав, але і в цьому плані Верховною Радою були зроблені зрушення. Це і зменшення податкового тягаря на малих підприємців. Це я маю на увазі про 2%, за яким працює багато зараз підприємців, сплачуючи 2% від оборота податку. І це також дозволяє нашим підприємцям більше себе захищено почувати і здійснювати свою роботу, наповнювати бюджет, сплачувати податки, залишати наших громадян на робочих місцях, бо ми всі розуміємо, що багато чого скоротилося, багато людей поїхало за кордон і зараз перебувають за кордоном. І наша задача як влади – повернути цих людей після війни. І повернути їх в кращу країну, повернути в модернову країну, якою дійсно вони будуть гордитися.